Вівторок, 5 вересня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Ураганом по цивільних. Учора надвечір росіяни обстріляли Великомихайлівську громаду, що у Синельниківському районі. Один зі снарядів поцілив по приватному будинку. Оселя повністю знищена. Ще дві хати пошкоджені. У господарській споруді сталася пожежа. Вогонь прибуркали надзвичайники. Також окупанти двічі атакували Нікополь. Люди не постраждали. Через російський терор найбільше потерпає Нікопольщина. Лише у райцентрі побиті вже понад 5 сотень багатоповерхівок та понад 3 тисячі приватних будинків. Утім, жителі впевнені, зруйноване відбудують. Тому не збираються покидати оселі. Мій колега Владислав Авдієнко поспілкувався із родиною, яка постраждала від нещодавнього прильоту. Його матеріал далі. Розбомбили півбудинку. Російські терористи знову вгатили по приватній забудові у Нікополі. Господарі цієї оселі лишилися живі лише дивом. Ольга згадує, під час артобстрілу була на роботі. Вдома знаходились батьки. Прилетіло в кімнати, які до цього вважали найбезпечнішими в будинку. На щастя, подружжя на декілька хвилин довше засиділося на кухні. Ось це була бабушкіна кімната. Це, якщо б вони вовремя приготовили кушати і прийшли відпочити, то якраз би к ним прилетіло сюди. Тут була кімната сина. Хорошо, його теж не було вдома. Батьки Ольги не постраждали, попри пряме влучання. Да, они целы. Единственное, просто дед вышел на улицу, чтобы посмотреть, а тут второй прилет, и он бежал, споткнулся, ну, ногу так поранил, просто стекла везде шито. А так, ну, конечно, психика пострадала, потому что испугались сильно. Замість двох кімнат – суцільна діра. Господиня каже, тільки-но зробили ремонт у цій частині будинку. Попри те, що пережили, виїздити не планують. Та вже почали відновлювати оселю. Сподіваються на допомогу міста та волонтерів. Є куди їхати, пропонують. Знаєте, як своє залишити і вийти. Планую відновлювати. Попри щоденні обстріли, Нікополь живе. Комунальники продовжують ремонтувати пошкоджені будинки. Ми виконуємо всі роботи, які необхідні для утримання міста в нормальному стані, для того, щоб нікопольці проживали навіть в умовах обстрілу, але це було комфортне проживання. Приміром, минулого тижня провели поточний ремонт на трьох вулицях, рівняли узбіччя. Також дороги очищали від пилу та сухого листя, фарбували опори ліхтарів, проводили технічне обслуговування міських фонтанів, наводили лад у квітниках. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу. На Каховській ГЕС завершили ліквідацію наслідків після теракту. Про це повідомив головний державний санітарний лікар Ігор Кузін. За його словами, спалахів холери вдалося уникнути, однак моніторинг морської та річкової води продовжуватиметься і надалі. Нагадаємо, після руйнування дамби до зони надзвичайної ситуації потрапили 180 населених пунктів Херсонщини, Миколаївщини та Дніпропетровщини. А це майже 900 тисяч населення. П'ятсотп'ятдесятдев'ята доба повномасштабного вторгнення. Окупанти продовжують обстрілювати міста України. Понад 200 снарядів випустили по Херсонщині. Поранення отримала дитина. Керованими бомбами гатили по Харківщині. Зруйнований дитсадок. Фіксували обстріли і на Миколаївщині та Донеччині. Тим часом на лінії фронту наші військові тримають позиції. Бої тривають на Донецькому напрямку. За добу ЗСУ ліквідували понад 500 окупантів. 9 танків, 7 броньованих бойових машин, 38 артилерійських систем, 6 РСЗВ, 1 засіб ППО, 31 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 26 автомобіля та 4 одиниці спеціальної техніки. З 1 жовтня жінки в Україні мають стати на військовий облік. Йдеться про тих, хто має медичну або фармацевтичну спеціальності, а також вік від 18 до 60 років. Записатися можна у терцентрі комплектування. Для цього потрібно пройти із паспортом, дипломом та довідкою з місця роботи. Жінки ж інших спеціальностей, які споріднені з військовими, можуть стати на облік за власним бажанням.
У Верховній Раді хочуть перекрити лазівки чоловікам, які вирішили уникнути мобілізації через навчання у вишах. Це стосується студентів віком від 30 років, які отримують другу або третю освіту. Відповідний законопроєкт вже зареєстрований. Його направили на розгляд до Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. На сьогодні в Україні близько 60 тисяч чоловіків, які скористались таким легальним способом відстрочки від призову. Закон не забороняє вчитися там повторно 3, 4, 5 або 10 разів за своє життя. А фактично при тій корупції, яка є в нашій державі в приводу купівлі там висновків лікарських комісій, там інвалідності і так далі, де цінник становить там 10-12 тисяч доларів, то здобуття другої вищої освіти або професійно-технічної освіти, там де ціна навчання 10-20 тисяч гривень на рік, є таким більш дешевшим способом щодо використання закону власних цілях щодо уникнення мобілізації. Збили дитину. На Паніках у Дніпрі під колеса легковика потрапила 10-річна дівчинка. Аварія сталася напередодні ввечері. Постраждалу із забоєм коліна та ліктя доставили до лікарні. Загрози життю дитини нині немає. Обставини ДТП встановлюють правоохоронці. Другу добу рятувальники гасять пожежу у Підгородному, що у Дніпровському районі. Учора вдень там зайнялося на полігоні з побутовими відходами. Вогонь охопив площею 1,5 гектара. Полум'я локалізували та ліквідація наслідків триває і досі. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.